29 січня, Вінниця, проспект Коцюбинського. Учасники смолоскипної ходи, присвяченої вшануванню пам'яті героїв Крут, прямують вулицею Соборною. 101 рік назад відбулася дуже велика в світовому значенні битва, тому що ми боролися не в стратегічному плані, а в ідеологічному. Тоді наша молодь показала, що разом ми єдині, ми гуртом можемо перемогти будь-якого ворога. А ворог, як ми знаємо, нас не міняється. І треба показувати такими подіями, таким нашим маршем те, що молодь, вона є сильною, вона є елітою України, і разом ми будемо будувати нову міцну державу. Смолоскипною ходою у Вінниці та інших містах України щорічно вшановують пам'ять київських курсантів та козаків вільного козацтва, котрі у 1918 році ціною власного життя виконали наказ командування та зупинили наступ російських військ у бою під Крутами. Це історична подія, вона дуже важлива була на той час для української молодої держави. Вона дала змогу затвердити українську молоду державу. 400 студентів, молодих хлопців, були навіть діти там по 12 років. Вони дали бій організованій армії, там близько 4 тисяч більшовикам, армії Муравйова. Загалом у пам'ятній ході взяли участь близько сотні вінничан. Україна! Понад усе! Я вирішив вшанувати пам'ять жертв, які віддали своє життя за Україну під Крутами 101 рік тому. І це мій обов'язок як громадянина цієї держави. Я вважаю, що будь-які події в державі мусять бути висвітлені. І те, що сталося 101 рік тому, повинно залишитись в пам'яті людей. Тому ми не повинні про це забувати, і ми повинні про це згадувати завжди при нагоді. І чим гучніше про це буде наголошено, тим більше людей це почує і більше людей це зможе побачити і зрозуміти. Кінцева точка маршруту – пам'ятник українським січовим стрільцям. Тут учасники ходи вшанували пам'ять полеглих героїв. Вікторія Гетьман, Володимир Черніков. Новини ЮА Вінниця.